українські паспорта, українські права є. Тоді всі перед Дня просто. Ukrayna silahlı qüvvələri işğalçı ordunun daha 13 hərbçisini əsir götürüb. Ukraynaya eşq olsun şuarı səsləndirən əsirlər həmçinin Putini də təhqir edirlər. Telegram kanallarında yayılan həmin görüntüləri təqdim edirik. Слава Україні! Героям слава! Путін! Уйло! Голосніше! Путін! Уйло! Так, бля. Ти українські паспорта, українські права є. Тоді всі перед Дня просто. Слава Україні! Героям! Що тут буде, бля? Голосно! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Ще раз, блядь, дайте тема. Розстріляйте розпознаки. Слава Україні! Героям слава! Путін! Уйло! Тише! Путін! Уйло! Так, блядь.